У рамках відкриття у Дніпрі тимчасового простору під назвою «Сцена» або «Стейдж» 8 липня відбудуться одразу три події. «Тіендровінг» від «Ксі-простору», «Діджей-сет» і перегляд фільму «Автостопом по галактиці». Малювати почнуть о півдні, а відпочивати під музику – о 7 вечора. «Сцена» працюватиме до кінця літа та ще частину вересня. На локації можливо проводити освітні та розважальні заходи, лекції, концерти, кіновечори, танцювальні вечірки тощо. Відвідування кожного заходу, який відбудеться на сцені, безкоштовне, як і користування самою локацією для бажаючих виступити. Всі, хто хоче прийняти участь на сцені, вони також це можуть робити безплатно. Їм треба тільки зареєструватися. Оля приймає заявки всіх бажаючих і пропонує їм удобне час і день, коли вони могли б виступити або розказати, ну, або презентувати свої проекти. Ми відкриті для кожного. Ми хочемо дати, як можливість вже відомим колективам, показати себе так і молодим, у яких раніше не було площадки і не було можливості показати те, що вони роблять.